Усе своє свідоме життя у фотомистецтві фотограф Михайло Бенч присвятив духовній тематиці. Матеріал збирав багато років. На виставці у Перемозі представив понад сотню світлин. Розповідає, що знімав усі прощі до Зарваниці, усі хресні дороги, приїздив в Україну Папи Римського, патріарха Мстислава та інших видатних релігійних діячів. Я виховувався в релігійній духовній родині від дідів, прадідів, всіх. Перш за все, це тільки з Богом починали і дякували Богу. Так що я стараюся в своїй сім'ї, родині і дітей так виховати, щоб, що, як кажуть в народі, без Бога ані до порога. Успіх в улюбленій справі, каже Михайло Бенч, приносить досконале знання церковних процесів та благословення, без якого не фотографує. Усі світлини на виставці під назвою «Боже, нам єдність подай», присвяченої 1025-й річниці хрещення Русі, підготував за власний кошт. А її назва символічна. Це, я думаю, що в нас, в Україні, саме болюче, тому що кожен з нас знає, що якби була єдність, починаючи з Верховної Ради і закінчуючи в сім'ях і в родинах, то ми б зовсім інакше сьогодні себе почували і може би, інакшим шляхом і пішли Україна. Виставка фотографій Михайла Бенча в Українському домі «Перемога» діятиме до 28 липня – річниці хрещення Русі.